Вітаю вас на каналі Світ Казок Віталій Близнюк Їжачок-Мандрівничок. Там, де ліс по половинці розділяє рівчачок, Жив у затишній хатинці їжачок-мандрівничок. Над усе любив поспати у зимові ночі й дні, а вже потім мандрувати готувався на весні. Лиш весна запромениться теплим сонцем у струмках, їжачку уже не спиться, вже кортить прокласти шлях з хати, з двору, підгору і далі ген за рівчачок. Тільки от біда учора втік від нього рюкзачок, сам подався мандрувати, доки друг дивився сни, не схотів з ним дочекатись повновладної весни. Ще хотілося б поспати, прилягти на інший бік, тільки треба здоганяти рюкзачка, що взяв і втік. Чи ж йому жилося кепсько на поличці край вікна? Чи йому велось нелепсько з добрим другом, дивина? Що тут думати гадати? Вже весна у путь гука. Доведеться мандрувати в білий світ без рюкзака. Може, знайдеться пропажа недалечко під кущем? Може, хтось дорогу вкаже, що лягла за втікачем? Тільки як у світ податись без мішечка рюкзачка, Все в кишені не сховати. От біда у їжачка. І, хоча й нехитрі статки брав у мандри їжачок, І як, приміром, без краватки одягати піджачок, а куди сховати ножик, компас, карту, сірники? Тут рюкзак не допоможе. Два потрібно рюкзаки, бо хотілось ще покласти пасту, щіточку зубну, мило, рушничок квітчастий і цукерку запашну. Все згодиться у дорозі, як завжди, в останню мить. Тож потрібно ще по змозі парасольку прихопить. Так, міркуючи, збирався у дорогу їжачок. І щоразу переймався, Чи ж знайдеться рюкзачок. Всю обниж порив хатинку, на горище забігав, там знайшов стару турбинку, до якої все убгав. А затим замкнув дверця та ключ сховав під калимок і подався мандрувати ген за рідний рівчачок. Срібні дзвоники конвалі в різнотрав'ї. Дзінь, їжачок все далі й далі йшов, ховаючись у тінь. Довелось йому звикати вдень ходити, не смерком, Щоб скоріше відшукати свіжий слід за рюкзаком. А втікачий не ховався там він гілочку зламав, там з метеликами грався, тут сидів, відпочивав. Все одно була морока їжачковій голові, рюкзачок зеленоокий, як знайти його в траві? Чи далеко він, чи близько, де його шукати? Як? Начувайся, рюкзачисько, вже розгнівався їжак. Бо добряче натомився, чим чекуючи слідком. По обіді зупинився відпочити під дубком. Розв'язав свою торбинку, двічі печива куснув, Задивився на билинку і незчувся, як заснув. І наснився їжачкові працьовитий шовкопряд, що снував нитки шовкові день за днем за рядом ряд. Потім пряжу забирали метушливі павучки, І уміло знаїдкали полотно на рюкзачки. Далі в тіньєвій діброві золотаві промінці Пришивали рюкзачкові похватненькі ремінці, А веселка різнобарвна фарбувала так і сяк, Щоб була картинка славна, щоб веселим був рюкзак. От і видався на славу справжній красень рюкзачок, Перед друзями поправу ним пишався їжачок. Наче квіточку леліяв, всі скарби у нього клав. А рюкзак про інше мріяв Сам у світ помандрував. Знову сниться їжачкові під дубочком у тіні, Що його в чужій діброві кличуть співи голосні. І пташині, і звірині навіть дуб старий, скрипить. Іди на поміч рюкзачкові там він зранений лежить. Подивись, якщо впізнаєш. Он у хащі лісовій, Біля урвища над краєм твій друзяка, чи не твій? Колючками весь подертий. Сил звестися не стає. Весь зачовганий, потертий, вже й не знає, чий він є. Їжачок здвигнувся хапко. Як це так? Це мій рюкзак!» простягнув до нього лапку і прокинувся неборак. Отаке наснилось їжачку на сам кінець. Вже і сонечко схилилось, втих надвечір вітерець. Стало в лісі любо, мило, був би поряд рюкзачок, Довший сонечко світило б, був би іншим їжачок. А тепер сидів понуро, набурмосаний зі сну. міркував собі похмуро. Все одно не здужину. Тільки що тепер казати? Може, й справді друг в біді? Треба друга рятувати, не сидіти в лободі. Понад яром, де ожина і гніздечко, деркача, в їжачка одна стежина. Сто доріг у втікача. Але наш їжак відомий в тій окрузі слідопит. Він недарма без утоми тут мандрує стільки літ. Вже йому давно знайомі і узлісся, і яри, а заблудиться, додому вкажуть шлях старі бобри. Там, де річка біля гадки котить воду з проквола, є у них млинок і хатка. Повні сонця і тепла. Тим бобрам завжди не спиться. Знать, робота в них така мелють жито і пшеницю дружно лагодять млинка. В них завжди бувають гості звідусіль з усіх країв, і хвостаті, і безхвості, з дзьобами, І без дзьобів. Біля вагів зустрічає всіх бобер комірничок. Може, хтось між ними знає, де подівся рюкзачок. Скоро в лісі споночило, небо зорями ряхтить, та до них немає діла їжачкові. Він спішить, далі в ліс, попід кущами він трюхикає біжком, і стежину під ногами осяває світлячком. Ніч минула. Від утоми їжачок наш ледве брів, раптом бачить все знайоме це ж урочище бобрів. Он в ранковому тумані був дуб старий, до якого на світанні завжди сходяться бобри. За усталеним порядком тут вони вже сотню літ роблять вранішню зарядку, і дорослі. І малі. Дуб дає своєї сили, здоровенькими були б, і ніколи не хворіли на застуду і на гриб. Вже бобри пішли з під дуба і на річку подались, там веселі й білозубі за роботу узялись. Їжачка вони впізнали. Чом насуплений такий? І вже хором запитали Де це твій рюкзак новий? Ти ним так тоді хвалився, як бував тут восени. Де твій друг запропастився? Признавайся, не тягни. Що казати їжачкові? Справді, сам я, без дружка, От блукаю по діброві, щоб знайти тут трюк зачка. Вчора сталася халепа, а можливо, і раніше, втік від мене недотепа. Пропаде десь ні за гріш. А чому ти так вважаєш? посміхнулися бобри. Що рюкзак десь пропадає. Він у нас іди, бери. Як у вас, їжак в нестямі лапками сплеснув? А не десь в глибокій ямі. Може, знову я заснув? Ні, не спиш, ти, любий, друже. Знов озвалися бобри. Він у нас стомився дуже, спить з вечірньої пори. Всім казав, що натомився, їжачка шукав весь день. Тож котрий з вас заблудився. Їжачок ані телень. Він бо дуже розгубився від такої новини. От тобі і заблудився, от тобі і віщі сни. Отака тобі пригода, хоч ховайся між кущів. Схоже, що збрехав заброда, що він ще вам розповів. Розповів він нам чимало, доки в хатці засинав. Тільки справді ми не знали, що рюкзак твій утікав. Він про це розповідати нам чомусь не захотів може, так хотілось спати, чи забракло в нього слів. Ми одне лиш зрозуміли з тих вчорашніх балачок, що у двох ви там ходили, де згубився рюкзачок. Далі так було, неначе де цвіте рожево глід, Ти від нього втік їжаче через нашу річку у брід. Але ми достоту знаємо там, де, начебто він змок, замість річки протікає лиш малесенький струмок. І, хоча кладеться славно. Та його там аж ніяк не могла, як він казав, нам, підхопити течія. Ми ж повірили по змозі. Чора дійсно від ріки привезли його на возі не тутешні хом'яки. Їхнє селеще стодоли там, де синя далина, в нас вони муку мололи і сторішнього зерна. Далеченько, на пригоду твій рюкзак помандрував. І якби не впав у воду, ти б його не наздогнав. І пішли бобри до хати, а за ними їжачок Покажіть, де вклався спати, не посидько рюкзачок. А рюкзак не спав давненько, Чув розмови голосні, міркував собі хитренько Чи виходити, чи ні. Він собі добряче тямив, всіх учора обманув. Перед добрими бобрами нехорошу річ утнув. Доведеться червоніти, розказати, що і як. Вже нема куди подітись, йде назустріч всім рюкзак. Підійшов і ледь не плаче, притискається бочком. Ти, пробач, мене, їжаче, помирися з рюкзачком, не втечу тепер ніколи. Будем разом повсякчас. Потім я піду до школи восени у перший клас. Буду всім розповідати, як весняної пори захотів був утікати, як знайшли мене бобри. І тепер, у всій окрузі, на землі і на воді є у мене добрі друзі, допоможуть у біді. Лиш таке рюкзак промовив, в небі враз ударив грім, зникли фарби кольорові, що були в той час на нім, зникли з нього лист клиновий і гарнесенький узор, став увесь рюкзак червоний, наче стиглий помідор. Говорив, бо він нещиро, мав на думці таїну. От коли відпустять з миром. Знов у мандри дремену. Тільки що це раптом сталося? Він від грому весь закляк, і бобри перелякались, Настовбурчився їжак, всі дивилися на нього, на червону дивину. Тут їжак ступив з порога. Щось я, друже, не збагну. Чом так густо червонієш перед друзями тепер? Може, тяжко ти хворієш? Хто це з тебе фарби стер? Не хворію я, їжаче, дуже соромно мені. Сподівався, не побачу, я тебе ще кілька днів. Нагуляюся доволі, за метеликом помчусь. Побуваю в лісі, в полі, і додому повернусь. Ти б нічого й не помітив. Дуже солодко ти спав, а тим часом. Перші квіти зацвіли посеред трав. Як було мені чекати? Я вже втриматись не зміг. Потихеньку вийшов з хати і побіг, побіг, побіг. Їжачок не сперечався, зиркнув весело з-під брів. Може, й справді я заспався і звернувся до бобрів. Ви тепер усе почули, зрозуміло, що і як. Весняні вітри майнули, а за ними і рюкзак. Тож пробачимо малому цю пригоду весняну. Доки йтиму з ним додому, вже нізащо не засну. Повернуся в рідну хатку, лад в ній хутко наведу, одягну нову краватку І знову в мандри з ним піду. Що було б обрам робити? Мудрі звірі лісові звикли правду говорити, тож найстарший відповів Не близький той шлях їжаче, через ліс до рівчака. Ти тепер тримай добряче біля себе рюкзачка. Раптом знову заблукає чи надумає втекти. Хай ніколи не минає нашу хатку він і ти. А тепер ходіть здорові в край свій доброї пори. І потисли їжачкові лапку всі старі бобри. А маленькі бобринята ще й гостинців принесли. Все смачне, чим ще дрехата рюкзачкові віддали. Знов були такі казкові і дерева, і трава. Знов під ноги їжачкові слалась стежка лісова. Біг він швидко, без утоми, ще й підстрибував, ще пак. Він не сам біжить додому, з ним біжить його рюкзак. Не біда, що червоніє він з ранкової пори, Може, знову грім зуміє повернути кольори. Стало чути. Десь далеко грім і справді гримотить. Вітерець долає спеку, Верховіттям шелестить. Сонце в хмару заховалось, Потемнів навколо ліс, І краплина перша впала їжачку на вогкий ніс, а за нею зашуміло, заплющало, загуло лист торішній посірілий. Ручаями понесло, то прудка весняна злива вмила хащу лісову і краплинками грайливо закотилась у траву. Їжачок метнувся хутко до ліщинових кущів. Там була у нього будка, щоб ховатись від дощів. Тільки що це? Кущ ліщини хтось узимку поламав, ні куща. Ані хатини. Дощ тим часом припускав, ямки повняться водою. Що я, дружина, робив, десь в погоні за тобою Парасольку загубив, заволав їжак. А вдома залишився піджачок. Не хвилюйся, річ відома, обізвався рюкзачок. Головне це мати спокій. Зупиню краплинок лед, розстебнувся став широкий, наче справжній плащ намет. Їжачок зітхнув щасливо, і, неначе під дашком, пересидів грім і зливу під червоним рюкзаком. Швидко хмари пролетіли, лиш краплинки дощові намистинками мерехтіли, На кущах і на траві. Сонце барвами заграло у короні верховіть, після зливи поспішало кожну пташку обігріть. Їжачок також зігрівся під ласкавим промінцем, і вже весело дивився рюкзачкові у лице. Чом похнюпився, небоже посміхнися, вище ніс, в лісі супитись, негоже, плаксіїв не любить ліс. Якби я когось від зливи, так як ти порятував, був би я такий щасливий, що мене б ти не впізнав. В тебе є чому радіти, мовив тихо рюкзачок. Не втекли від тебе квіти, маєш стільки голочок, а мої квітки чудові не повернуться вже. Ні, відтепер я кольоровим буду тільки у вісні. Буду завжди червоніти, я зате. Що був утнув, і сміятимуться квіти. Що, рюкзаче, обманув. Вже ніхто того не скаже, дзвінко крикнув їжачок. Добрий вчинок переважить сотню прикрих помилок. Стільки в тебе їх немає, лиш одну зробити вмів. Та й за ту себе картаєш, отже, все ти зрозумів. Тут насправді сталося диво, різноколірна рука доторкнулася грайливо до сумного рюкзака. То веселка після зливи перевисла з за ріки. Хто тут, друзі, нещасливий, і про що тут балачки? Їжачок на те промовив Розкажу, чому б і ні. Був рюкзак мій кольоровим. А сьогодні з червонів. Не нікається, що з двору сам у мандри дременув, а найбільш за те, що вчора добрих друзів обманув. І хоча я все пробачив і пробачили бобри не вертаються рюкзачі, хоч ти лусне кольори. Він тепер, немов суниця, червоніє серед трав. Може, ти грози, сестрице. Нам позичиш трохи барв. Не позичу, подарую. Я затим прийшла з небес. За хвилину намалюю рюкзакові сад чудес. Грім нагримав справедливо, щоб ніколи не брехав. Потім бачив, як від зливи він тебе порятував. Відтепер всі мають знати. За найдальним сонячком знову будеш мандрувати, ти з найкращим рюкзачком. Всеми барвами, як перше, розмалюю, розпишу, а червоної найменше рюкзачкові залишу. До роботи швидко стала і за мить без зайвих слів. Рюкзачка розфарбувала всім розкішних кольорів. Та такі всі підходящі, їжачок аж підстрибнув. Рюкзачок бо став ще кращим, втричі кращим, аніж був. А веселочка розстала, мов її і не було. На хвилинку завітала, все навколо розцвіло. Розцвіла стара діброва, квітне тереном байрак, Квітне різнокольорово, Ощасливлений рюкзак. І їжак розцвів голками, наче кактус на вікні. Так буває з їжаками, Як не вірите, торкніть. Прилетів строкатий дятел лісовий телеграфіст. Терміново передати всій окрузі добру вість, що у тіньовій діброві веселкової пори розцвіли на рюкзакові всі найкращі кольори. Відтепер він став мудрішим, це тепер помітить всяк Сміливішим і добрішим став у мандрах наш рюкзак. Забуяли в лісі трави після щедрого дощу, і конвалія лукава поклонилася хвощу. А потому за хвилинку все просилось у танок. Кожна квітка і билинка, їжачок і рюкзачок. Все раділо з того дива, і дерева, і трава, Що скінчилася щасливо ця пригода лісова. Танцювали так, що в лузі все в туман заволокло, Щоб у лісі добрим друзям йти не росяно було, тож прийшли живі здорові їжачок і рюкзачок до своєї хатки знову в рідний ліс де рівчачок. Напилися добре чаю із семи цілющих трав. Друже, мабуть, засинаю. Рюкзачку їжак сказав. Так у мандрах натумився, стільки бід перетерпів. На подушку похилився і тихенько засопів. Що робити рюкзачкові? Недарма він мудрим став, то швиденько їжачкові він пухку постіль послав, Речі в хатку позаносив. Сам на стільчику присів, Щоб від другого носа відганяти комарів. І, хоча у вікна й двері лунко кликала весна, рюкзачок і сам не втерпів, потихеньку засинав. Розбудила їх синичка в тихім шелесті дібров. Вам побер приніс водички. Вас провідати прийшов, Прокидайтесь та вмивайтесь, красне літо на порі, в мандри кличе вас, збирайтесь і розтанула вгорі. Скільки літ пройшло відтоді, Чималий, скажу вам строк, завдяки своїй пригоді, став відомим їжачок. В лісі всі дороги знає. І садочком і лужком Знов у мандри поспішає з добрим другом рюкзачком. Шарудить в сухім галузі, чим чекує навпростець. Та на цьому, любі друзі, нашій казочці кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал Світ.